Радий представити нашого ранкового гостя, фотографа Наталію Пігор. Доброго ранку вам. Доброго Дякую, дня. Що ви з нами. І так, фотопроект «Ми не повторні». В першу чергу хотілося б дізнатися взагалі про ідею, як народилася, тому що у Наталії, як завжди, багато ідей стосовно, скажімо так, цього напрямку. Як вас долучили і як взагалі реалізовувалося це все? Ну, взагалі, це не нас долучили, ми їх долучили. Так вийшло, що ця ідея вже виношувалась, ну, рік, мабуть, виносували ми це. І так, як я займаюся ще волонтерською діяльністю, співпрацюю з фондом «Соняшник». І Альона Радкогла запропонувала зробити такий фотопроєкт. І я дійсно дуже хотіла вже довго цього. І ми зробили проєкт, присвячений дітям з особливими потребами, дітям нашої країни, повноцінним мешканцям. І ми хотіли, щоб показати в цьому проєкті їх з того боку, що ці діти є позитивні, що вони мають свої вподобання, вони мають свої досягнення, і вони дуже креативні. І ми хотіли всім показати, що вони є повноцінними членами нашого суспільства, і ми готові їх прийняти і піклуватися про те, щоб їх життя було якомога більш комфортним. Якщо говоримо про учасників цього фотопроекту, а як взагалі шукали їх, чи охоче йшли на контакт, скажімо так, батьки, ну і, звичайно ж, діти? Знаєте, по-різному було. Спершу Альона сама звернулася до Олексія Довгих. Він, так як він піклується, займається цими дітьми, то перша частина проєкту знімалися діти, які приїхали разом з ним. Кучеренко Наталію запросила я особисто, тому що ми були вже знайомі. Деяких дітей взагалі я просто зустріла, коли вони йшли з реабілітаційного центру і запропонувала прийняти участь. Тобто це той варіант, як то кажуть, можна потрапити і стати зіркою там телебачення чи фотопроєкту тоді, коли ти просто йдеш вулицею. Так, ось ми в неділю дознімали ще дві родини. Це родини воїнів АТО, вони мають діток з цими проблемами, і також вони долучилися до нашого проєкту. Ось так, як бачимо, охочих чимало, і дійсно приємно розуміти, що батьки розуміють, що треба дітей все-таки соціалізувати, необхідно, щоб вони були у суспільстві і відповідно розуміли, що вони повноцінні. Якщо говоримо за цей фотопроєкт, скільки він триватиме, скільки буде можливість фотовиставку побачити, переглянути Миколаївцю? В центральному виставковому залі вона буде триватиме до 15-го включно. Потім її перенесуть у Дім творчості на Адміральську. Там вона буде, ну, здається, близько тижня. А далі вона переїде в навчально-методичний центр. Ну, ми ще не знаємо. Ще скажімо так, географія її поки що планується. Але в будь-якому випадку вже завтра відкриття. О котрій годині чекаєте миколаївців? Ми чекаємо всіх миколаївців о 4-й годині, о 16:00. Буде розпочато святкове відкриття, буде дитяча програма, тому що ця виставка присвячена насамперед дітям. І ми намагаємося зробити все, щоб їм було дуже затишно, комфортно, таким сімейним, щоб у нас було так, ну, комфортно. Сімейний комфортний настрій, то кажуть, сімейне свято. Я зараз пропоную також ще ознайомитися із більшістю учасників цього фотопроекту. Ми їх зараз також побачимо на екранах. Ось, наприклад, Сашко, 6 років. Про кожного, я думаю, ви можете щось теж розповісти, тому що кожного бачили на фотосесії. Ця фотосесія, мабуть, дала мені більше, ніж навіть цим дітям, хоча ми намагалися створити під час фотосесії їм свято. І одною з основною ціллю було, щоб діти ці змогли розкритися, щоб вони почували себе вільно, щоб в них був гарний настрій. Тому ми взяли з собою тваринок. Ці діти, які мають вади розвитку, вони дуже гарно сприймають такі моменти. І вони були розкуті. Діти з різними діагнозами. І в нас ми спеціально брали дітей з різними діагнозами, з вадами слуху, із ДЦП, і дівчата дауни, і хлопчики були в нас, і аутисти, і з паралічем, різні. І ці діти, кожен щось має своє. Наприклад, зараз Сашко, він зараз відвідує садочок, він ще маленький. В нього
важке захворювання, він майже не сидить самостійно, тобто це специфічна зйомка, хоча я знімаю вже 7 років, але такого ще досвіду, як зйомки цих дітей, ну, для мене це було щось нове. Дійсно, да, новий досвід. І він дуже позитивний, він настільки позитивно відноситься до життя, я просто, знаєте, з ними переоцінила своє життя, що ми не цінуємо те, що ми маємо, своє здоров'я, що в нас є руки, ноги, вони повноцінно функціонують. Так, можемо реалізовувати, по суті, все без якихось перешкод. Я знаю, що у кожного ще є якась мрія, наприклад, історії деякі читав, хтось хоче бути моделістом, хтось хоче бути мультиплікатором навіть, тобто ідей, скажімо так, і бажань багато. Хтось у космос, хто пожежник, але чи реалізовували ось цей ще напрям у фотопроєкті? Що так, буде показано? Ми реалізовували, ми не зняли, що, як реалізувалася їх мрія, але ось коли ми знімали Полінку Довгих, вона казала про те, що вона мріє про танці на візочках. Uh-huh. І зараз вона навчається в Академії мистецтв, і вона почала займатися танцями на візочках, тому ми сподіваємося, що скоро ми її побачимо, як зірочку у танцях на візочках. Також в нас є хлопчики, Олег Колесник і Жорік, вони в нас чемпіони з плавання, паралімпійського плавання. Вони приїхали до нас теж пізніше на зйомки, тому uh-huh. що вони якраз приймали участь у змаганнях. Круто. І в них є свої досягнення. Вони дійсно дуже цікаві. Ці діти будуть завтра також виступати і приймати участь активно в програмі. Хтось буде розповідати свої вірші, хтось буде співати, хтось буде танцювати. Тобто ми хочемо показати дійсно цей світ. Наскільки вони різносторонні. Так. Тому, друзі, долучайтеся обов'язково завтра о 16 годині. Вас чекають у центральній виставковій залі міста Миколаєва. Долучайтеся о 16 годині, розпочнеться офіційне святкове відкриття. Побачите і зможете поспілкуватися особисто із героями фотовиставки. Вам вже дякую за реалізацію такого проєкту. Сподіваємося, що буде черговий якийсь проєкт, можливо, вже із варіаціями того, ким вони мріють стати. Ми теж сподіваємося, що це таки перша сходинка, тому не судіть нас дуже строго. Ми намагалися зробити, щоб було це дуже здорово. Дякуємо вам. Ну що ж, друзі, долучайтеся, ще раз нагадаю, завтра 16:00. Якщо, то у Фейсбуці можете так і шукати групи під назвою «Ми неповторні».